Шановні мешканці і захисники півдня України, протягом ночі ворог продовжував ведення бойових дій на зайнятих рубежах Херсонщини та Миколаївщини. Їх основною тактикою при цьому лишається артилерійсько-мінометний обстріл як наших позицій, так і мирних жителів, тих населених пунктів, з яких ворог відступив, але намагається тримати під видимістю контролю і прикривається ними від уражень з боку наших підрозділів. Завдяки ефективним діям наших підрозділів по позиціях ворога нанесено 13 влучних ударів. Втрати противника склали 21 рашист та 1 знищена ББМ, 5 одиниць інженерної та розмінувальної техніки, покинутих ворожим недовійськом, стали трофейним здобутком і служитимуть Збройним силам України. На Одещині по ураженому вчора мосту нанесено повторний ракетний удар. Експлуатація мосту зупинена. В Чорноморській операційній зоні корабельного групування флоту рашистів із підводними човнами продовжує тримати напруженість щодо ймовірності нанесення по Україні ракетних ударів. Також ворожі сили готують провокації із ракетними ударами по Придністров'ю, щоб звинуватити Україну в нападі на невизнану республіку. Зберігайте спокій і витримку, дотримуйтесь заходів безпеки, не довіряйте ворожій пропаганді та не допомагайте ворогу нищити рідну землю. Пам'ятайте, жодний лайк чи перегляд не варте людського життя і не має ставати поштовхом до руйнування країни. Не поширюйте фото і відео, зміст влучання та ведення відновлювальних робіт. Тільки разом переможемо, бо наша сила в єдності.